добра роздали усім бажаючим хмельницькі пластуни. Вогонь миру на Хмельниччину привозять вже багато років. Цього разу до міста він прибув потягом із Києва. Вогонь – це ось про те об'єднання. Коли його передаю, відповідно, така почесна місія – донести його до тих людей, хто його потребує. І це, безумовно, підкріплює і дух, і віру. Такий захід відбувається щорічно напередодні Різдва. Його мета полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. Божий Син, Ісус Христос, є тим світлом для кожного з нас. І цей Вифлеємський вогонь, який ми сьогодні запалюємо, який понесемо в свої домівки, пригадує нам про Христа. Пригадує нам про те, що Він є наша надія і Він є наша сила. І Христос є надією для нас і заохоченням, щоб ми справді перебували у Його присутності. Благодатний вогонь отримали хмельничани, представники духовенства та силових структур. Останні сподіваються, вогонь додасть захисникам, воїнам сил для подолання російського ката. Вогник буде, як то кажуть, зігрівати серця наших військовослужбовців. Ми також цей вогник перенесемо своїми руками до наших поранених товаришів по медичних закладах міста Хмельницького, де проходять вони лікування. І взагалі цей вогник освітить трошки нам душу і, як можна сказати, шлях до перемоги. Зігріє трошки наші серця і наші воїни, які ще, можливо, не знали раніше такої традиції, будуть долучатися до цього заходу. Не вперше за Вифлеємським вогнем приходить хмельничанка Афла. За віросповіданням, жінка мусульманка та нещодавно прийняла обряд хрещення. Я прийшла, бо я вірю Богові. Я знаю, що Він народився і Він нам обов'язково поможе, ми переможемо. Наша Україна на кінець-то буде вільна, і наші хлопці спроможні зробити оце диво. У нас буде рано чи пізно, чи мало чи пізно, скільки прийдеться нам чекати, ми знаємо, буде мир на землі. Запалюючи свічки священним вогнем, всі присутні просили у Бога сили для наших захисників та довгоочікуваної перемоги. Сьогодні немає важливішого, ніж боротьба і перемога над ворогом. Сьогодні немає важливішого, ніж допомога Збройним силам України. Сьогодні кожен з нас повинен щодня задавати собі питання, що я зробив для української перемоги сьогодні і що я зроблю завтра для української перемоги. Тож нехай цей вогонь запалює наші серця, і нехай цей вогонь допомагає виборювати нашу українську перемогу. Слава Україні!